Нові способи боротьби із заворушеннями представить сьогодні прем'єр-міністр Франції Едуар Філіп. Нинішні заходи безпеки влада вважає недостатньо дієвими. Через масові суботні сутички під час протестів жовтих жилетів Еммануель Макрон екстрено повернувся з відпочинку. Сьогодні вранці він зустрівся з прем'єром. Президент доручив швидко ухвалювати рішення, щоб суботні події більше не повторилися. Під час протестів затримали 220 людей. Мітингувальники палили ресторани та торгівельні ядки. Загалом розграбували 80 магазинів та офісів на Єлисейських полях. Це скандально, це ганьба. Я знаю, що є соціальний рух, так. Але все, що я бачу, це насилля і це не соціальний рух. Я живу в Парижі вже 30 років, я француз і мені соромно. Я не турист, але якби ним був, то дуже би здивувався, заставши Єлисейські поля у такому стані. Люди часто називають Париж містом вогнів або модною столицею, але зараз усе, що можна тут побачити, це сміття, протести та випалені ядки. Картина жахлива.